Доброго квіткового дня! Сьогодні я наважилась на такий експеримент для себе. Буду робити з ось такого гарненного величезного гарбуза жовтенького та чорненького смачний гарбузовий сік. Ну, так я кажу, що він смачний. Спробуємо з вами проекспериментувати і побачимо, що у нас з цього вийде. Брати зсередини насіннячка. Насіннячка, до речі, теж можна використати, взяти його просто підсмажити і їсти. Воно також дуже корисне. І побачимо, це чудо у мене 6-кілограмове, це чудо у мене 10-кілограмове. Будемо експериментувати. Поїхали! Спочатку з вами воюємо, треба його розрізати. Це одна з найскладніших задач. Да, таке цікаве я залишила за кадром. Я його все ж таки розбила пол, то що розрізати у мене його просто-напросто не вийшло. Бо шкурка в нього дуже-дуже така товста. Думала йти по топор, але вирішила, що кину-ка я його на пол, він розтріскався на дві половинки, що мені було потрібно, тому що шкурка в нього... Виберу зараз йому все насіннячко. Насіннячко, як я вже казала, ми його підсмажимо. І можна буде також вживати. Можна халву зробити буде з нього, якщо буде багато. До речі, оцей такий волосяний оцей покрив, треба вишкрябати. Тому що такі волокна в нього дуже-дуже великі. Я, по крайній мірі, у каші його дуже не люблю таку. Думаю, що в соці, в нашому соку воно також не потрібно. Далі крешемо наш гарбузик на такі кусочки, не принципово на які. Вони будуть варитися і блендеритися, тому це неважливо, які вони будуть. Головне, щоб воно було покрите. І відправляємо мисочку. І так кришимо весь гарбуз. Ви знаєте, з зеленою тиквою все набагато проще. Навіть ножем її можна розрізати і доволі м'яко. Тому не лякайтеся, якщо у вас все не вийшло з першого разу. Переоцінила я можливості своєї мисочки. Вліз у мене сюди тільки гарбузик той, який важить 6 кілограм, той, що був чорненький, такого чорно-зеленого кольору. Шкурка в нього була, він порізався м'яко. Так, покришневі. Нам треба тепер так залити водою, щоб весь наш гарбузик повністю покрився. Води я налила, вийшло 3,5 літри. Він легенький, просто підіймається. Ставимо ми на вогонь. Поки вариться гарбузик, мені потрібно один лимончик. Розрізаю його навпіл. І у мене є така невеличка соковижималочка. Вижимаю з неї сік. Мені буде потрібен зив одного лимону. Ось тільки у нас вийде соку. Видно чи не видно? Ложок десь 4-5. Чекаємо з вами закипання. Цікаво, що гарбуз до нас потрапив, як і багато овочів, завдяки Христофору Колумбу з Північної Америки, де його індіанці використовували усіх різновидах із сушеного гарбуза, робили борошно, із шматочки просто запекали, і шкурку навіть також вони не викидали, могли використовувати замість посуду. А у нас етимологія слова «гарбуз» – це в перекладі з тюркської мови означає «віслючий огірок». Чомусь саме так наші предки захотіли його назвати. Коли закипить, треба буде нам познімати пінку з нього, нашого гарбузового майбутнього соку. До речі, раніше гарбуз зовсім у нас не використовували на початковому етапі взагалі в їжу людську. Дуже довгий період часу годували тільки худобу. А ще є така традиція дівчині давати гарбуза. Це означало, що вона відмовила своєму жениху, який до неї прийшов свататися, і не захотіла з ним одружуватися. Це був такий
негарний намек на те, що потрібно йому ще їсти насіння гарбузове, бо гарбуз ми з вами знаємо, що насіння його є афродизіаком таким і підсилювачем чоловічої сили. Тому це такий був звичай. Ну, а сьогодні ми з вами від цього звичаю, звичайно, відійшли. Будемо пробувати, який в нас вийде експеримент. Гарбуз має доволі специфічний запах, тому ми додаємо туди дві половиночки лимону. Після того, як покипить хвилин 15, ми достаємо наші половинки лимону і будемо перебивати на блендер. Треба, в принципі, було почекати, щоб воно остигло, але потім його треба чекати, щоб воно заново закипіло. Вийшла така дуже цікава маса. По консистенції цим чимось нагадує персиковий сік. От теж моточок побачила. Все. Зараз ми сюди додаємо пів літри цукру. Потім будемо пробувати. Так. І сюди ж додаємо наш сок лимонний, що ми з вами вичавили. Будемо пробувати, якщо буде замало кислоти, будемо додавати ще й лимонну кислоту. Ставимо це все на вогонь, коли воно закипить, будемо розливати по баночках. Цукру я додала все ж таки ще, захотілося мені ванільного цукру трошки додати на запах. Не вистачає мені і трошки кориці, бо я не великий любитель запаху гарбуза, але ну, він тут не особливо чутний, але мені кажеться, так буде цікавіше. І коли наш сок вже закипів, розливаємо його по баночках, закатуємо і будемо насолоджуватись. Дивіться, який він цікавий. На смак схоже чимось на персиковий сік з такою легкою ноткою гарбузовою, лимонною, але консистенція вся така цікава, така якась структура, така трохи кремова, трохи м'якоть така. Цікавенький такий рецепт, тим паче, що тиква має дуже рідкісний вітамін Т, він відповідає за розщеплювання жирів в організмі або допомагає їм розщеплюватись. Тому зазвичай гарбуз і додають як гарнір до жирних сортів м'яса. А ми з вами будемо смакувати взимку смачний-смачний сік. Ось такий смачний сік ми з вами закрили. Будемо йому радіти, смакувати. Він такого оксамитової такої структури. Щось незвичне, дуже рекомендую, спробуйте. Вийшло стільки баночок у мене з гарбуза 6-кілограмового. А ще я накришила, заховаю в морозилку. Буде мені на гарбузову кашу на зиму.